Доброго дня, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми для вас підготували цікаве відео, а саме картофлекопалка з боковим викидом картоплі для цього монстра. Скажу відразу, що копалка зроблена не нами, але ми її купили по ціні металолому. Дуже давно її шукав, хотів навіть, був один час, коли я хотів брати її новою, типу Бомет, в якого два клавіші, чи як там, два грохоти, правильніше сказати, на сторону. Ця копалка була зроблена одним невідомим конструктором, і ми так з ним от зговорилися, і він мені її віддав, ну, за копійки, скажімо так. Але в ній потрібно здійснити деякі допрацювання, а саме під'єднати до даного трактора, тобто кардан, потрібно встановити 6 шліців, потрібно зробити трьохточну навіску, і саме головне, я хочу встановити сюди диски відрізні. Ну, а також подивимося там уже по мілочовкам, що їй ще потрібно. Запитаєте, для чого тобі ще одна копалка, як у тебе їх там і до мотоблока є, і комбайн картопляний. Я вам скажу, ця копалка в основному буде для того, щоб допомагати людям, сусідам, своїм всім рідним трактором, тому що мотоблоком вже спина не та, і сили, як то кажуть, не ті. Да, мотоблок – це, звісно, штука класна, але трактором буде воно легше і приємніше. Так що пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, як вам ця картофлекопалка. Постараємось, звичайно, протестувати її, але це буде трошки пізніше, так як у нас картопля ще зелена, і сама шкірка в ній ще шкребеться. Ну, думаю, відео копки буде. Поїхали.